Я вітаю вас у Києві. 18 година до опівночі. На інформаційній варті марафону журналісти «Фактів» та «Вікон». У нашому об'єктиві війна. День 852. І насамперед Донеччина, Покровськ. Сьогодні окупанти вдарили по ньому двома іскандерами. Щонайменше четверо загиблих, 40 поранених, серед них троє дітей. Поранено також і трьох правоохоронців, які приїхали на місце трагедії надавати допомогу постраждалим. Це один із найбільших ворожих ударів по цивільних за останній час. Його остаточні наслідки встановлюють. Відомо, що в місті пошкоджено щонайменше 16 житлових будинків. Ще один зруйновано вщент. Зараз на місці не зрозуміло, там удар прийшовся по частному сектору. Точно бачив висоти. Зараз знаходимося безпосередньо у червоній зоні лікарні. Дуже багато поранених, є постраждалі діти. Ну а на Харківщині дві людини загинули через підрив на протитанковій міні. Це сталося сьогодні вранці в селі Слобожанське Липецької громади. Автомобіль, в якому було двоє людей, наїхав на міну. Чоловік загинув на місці, жінка померла дорогою до лікарні, повідомляє прокуратура Харківщини. А після масованих ударів по самому Харкову на вихідні в лікарнях досі 38 людей. Троє з них у важкому стані в реанімації. В суботу і неділю ворог обстріляв околиці Харкова і середмістя. Його ціллю стали житлові будинки, школа, екопарк, підприємства. Загалом за вихідні в місті четверо загиблих, 67 постраждалих, серед них п'ятеро дітей. За даними Нацполіції, в Харківській області окупанти обстрілювали місто керованими авіабомбами з території Білгородської області Росії. Цей момент, як загрохотало за вікном і вилетіла на мене фрамуга, і з неї стекло посипалось усе на мене. І на голові, і на руках. Сьогодні вранці росіяни атакували Одесу двома крилатими ракетами. Одну сили оборони Півдня збили, однак, на жаль, є влучання. Внаслідок атаки постраждало четверо людей. Це працівники складу однієї з торговельних мереж. Ударною хвилею пошкоджено і житлові будинки поблизу. Наслідки в репортажі Олександри Ченкової. Панорама вибита, окно там теж одне вибите. Інна показує понищене росіянами житло. Її квартира пошкоджена вже вдруге. На цей раз вони з дитиною встигли відреагувати на тривогу. Ребенок спав, і буквально за пару секунд до взриву я його витащила відсюди, ми вбіжали в тамбур. Тобто, слава Богу, тому що, ну, от бачите, що все в стеклі, якраз би вона й травмувалась. Росіяни вдарили вранці по середмісті Одеси двома крилатими ракетами. Одну ціль силам оборони Півдня вдалося збити. Однак, на жаль, є влучання у складські приміщення однієї з торговельних мереж. Коли пожежа була вже майже локалізована, пролунав повторний сигнал повітряної тривоги. І рятувальникам довелося відійти на безпечну відстань, що ускладнило трохи ліквідацію, саме збільшило час на повну ліквідацію. Ворог вдруге вдарив балістикою по цих складах. Рік тому росіяни вбили тут трьох працівників. Цього разу постраждало четверо чоловіків. Одного ушпиталили, у нього черепно-мозкова та акуботравма. Перебіг черепно-мозкової травми прогнозувати неможливо. Вона може на деякий час бути середньою ступеню складнощі, а потім, на жаль, може погіршити стан хворого. Але ми робимо все, щоб стан був стабільний. Ударна хвиля зачепила житлові будинки поблизу. Пошкоджено майже 90 квартир. Вибито вікна та двері. Місто обіцяє компенсувати витрати за спеціальною програмою. Загалом уже декілька тисяч осіб з початку роботи цієї програми отримали вже допомогу від міста на суму близько 63 мільйонів гривень. Тобто ці всі речі ми фактично знімаємо навіть з бюджету по програмі «Є відновлення». На місці працює оперативний штаб, де люди можуть отримати усю необхідну допомогу. Правоохоронці ж продовжують фіксувати наслідки чергового російського злочину проти цивільного населення Одеси. Олександра Ченкова, Євген Рипенько, «Факти АСТВ», єдині новини. На Лиманському напрямку росіяни теж тиснуть і шукають слабкі місця, аби прорвати нашу оборону. Як і по всій лінії фронту, ворог скидає керовані авіабомби і запускає рої дронів. Якщо протидіяти КАБам майже неможливо, дрони камікадзе глушать системи радіоелектронної боротьби. Їх дуже бракує. Це насамперед збереження людське життя. Тож гармаші 67-ї бригади нині збирають на РЕБ. І РЕБ-системи просять вас допомогти. Саме ці артилеристи звільняли Харківщину.
тримали оборону під Бахмутом і в Серебрянському лісі, а під Часовим Яром розбили один із найбільших наступів росіян цьогоріч. Тепер бійці палять окупантів на Лиманському напрямку. І звідти спеціальний репортаж Олега Корнієнка. Постріл! Не встиг вилетіти один снаряд, як бійці заряджають вже інший. Це так за американської гармати М-119 артилеристи 67-ї бригади від ранку випалюють ворога на Лиманському напрямку. Ведемо команду нашого КСП. А вони мають сказати, чи щось стрілять, чи все нормально, так? Так. А ось і результати роботи бійців. 105-міліметровий снаряд знищує ворожий бліндаж. Шансів вижити у росіян майже ніяких. Сиділи в бліндажі, є ліщі, і раки ноги підлітали. Працює Збройні сили України. Саме за точність, легкість та маневреність цю гармату бійці вподобали. НАТОвський калібр легко розбиває живу силу ворога і техніку. Цей гармата набагато краще, ніж Д-30, тому що цей гармати вистачає для пораження цілі, допустимо, 2-3 снаряди, а Д-30 потрібно робити певну пристрілку. І два рази більше снарядів втрачається. Серпень за освітою вчитель географії. Артилерійську справу опановував 10 років тому тут, на Донбасі. В перші дні АТО прийшов добровольцем і палив ворога саме з Д-30. Потім було мирне життя, але велика війна повернула на фронт. Ця війна, насамперед, це війна за нашу ідентичність і війна за те, що як наші будуть далі жити діти і що взагалі буде далі з нашою державою. Ці артилеристи знищували ворога на Харківщині, палили окупантів у Бахмуті, Серебрянському лісі та відбивали ось цей один з наймасштабніших штурмів цього року під Часовим Яром. Гармаші зупиняли ворожу колону, а дрони її допалювали. Початок 24-го, і, умовно кажучи, от зараз літо. Це зовсім різні періоди, зовсім різна міна. І на кожному напрямку це своє. Що змінилось кардинально, це кількість безпілотників. Їх виросло в рази застосування FPV-дронів. Також в рази. Тут на Лиманському напрямку росіяни менш активні, ніж під Часовим Яром. Але роботи гармашам вистачає. Контрбатарейна боротьба, прикривають піхоту, бо її весь час штурмують. По ночам в основному буває. І в районі часу ночі. Там немножко просипаються, можуть постріляти. Для московитих артилеристи та ще й закордонна зброя – жадана ціль. Тож розвіддрони у небі запускають роями. А ви кажете, зараз і третій буде, що їх по кілька, да, одразу чи як? Так, це взагалі, я не пам'ятаю, коли не по одному лікали. Регулярно вони. Вони прикольно на цьому. Колись було, коротше, 6 штук у ряд, попарно, да. Зранці в кілометр. Два і... Захисники не приховують, протистояти росіянам непросто. За роки Великої війни ворог навчився воювати, перехопив наші ідеї і живої сили не шкодує. Тож, аби стримати окупантів, кожен з цих бійців докладає надзвичайних зусиль. Зараз хлопці заряджають знову ще один снаряд і буквально за кілька хвилин знову буде лунати вогонь. Ну і снаряд полетить на голови окупантам. Зрозуміло, що підтримка нам потрібна, потрібно поповнення, бо хлопці і хворіють, отримують поранення. А на їхнє місце потрібно, щоб хтось прийшов, допоміг. В принципі, я нормально відношусь до тих людей, які живуть цивільним життям, і це їхнє абсолютне право. Але якщо закінчаться тут наші хлопці, то ворог буде просто... Не пішки йти сюди, а їхати, летіть. Вони не зупиняться. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, єдині новини. Починається історичний тиждень. Вже завтра Україна розпочне переговори про вступ до Євросоюзу. У Люксембурзі відбудеться перша міжурядова конференція України та ЄС. Тут Євросоюз представить переговорну рамку щодо принципів та основ подальших перемовин. Українську делегацію очолить віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Глава МЗС України Дмитро Кулеба подякував країнам ЄС за рішення почати переговори з Україною. Він виступив на засіданні Ради Євросоюзу і закордонних справ. Міністр закликав прискорити військову допомогу Україні і надати більше засобів ППО.
Путін хотів зламати не тільки Україну, але і Європу, весь світовий порядок. Проте отримав протилежне. Україна як ніколи близька з Європейським Союзом. Тому так важливо, що зараз розпочинаються переговори про вступ. Адже Євросоюз і НАТО – це запорука стабільного життя для всіх нас. І це відтепер стосується і України та її майбутнього. В енергосистемі досі критично бракує потужностей для покриття високого рівня споживання, повідомляє «Укренерго». Ось на карті, яку ви зараз побачите на екрані, добре видно, де споживання занадто велике. Це області, позначені червоним кольором. Їх аж 18. Найбільше навантаження на систему зараз на Одещині і Житомирщині – майже 160%. Енергетики наполегливо просять жителів усіх червоних регіонів вимкнути всі потужні електроприлади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Тут радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. У зеленій зоні споживання в межах норми, але і там треба користуватися максимально раціонально і ощадливо. Не вмикайте без нагальної потреби електроприлади і використовуйте в міру можливості нічний час. За ініціативи командувача сухопутних військ Олександра Павлюка запущено проєкт відбору і підготовки пілотів БПЛА «Drone Force». Мета – вибудувати чітку систему рекрутингу, яка допоможе кандидатам потрапити в конкретні обрані підрозділи і бригади на обрану посаду і, головне, керувати бажаним і обраним комплексом. Як тільки в мене виявився шанс знову повернутися до лав Збройних сил України, я повернулася, підписала контракт і от знову я тут. 21-річна Ксенія вже вдруге доєднується до лав ЗСУ. Серйозно налаштована стати пілотом FPV-дронів. Підштовхнула до цього рішення загибель чоловіка на фронті. Він теж був дронерем. У мене батько дитини загинув у 22-му році. Він теж був оператором БПЛА. Це теж такий маленький штовхчок мені для того, аби я літала на безпілотниках. І от коли з'явилася програма «Drone Force», якраз таки це був мій, скажімо так, перший шаг до моєї мрії, яку я зараз здійснюю. Програма «Drone Force» – це ініціатива командування сухопутних військ ЗСУ. Ідея в тому, аби побудувати чіткий алгоритм відбору та підготовки операторів дронів для комплектування підрозділів нашого війська. Коли ми його створювали, ми якраз працювали над тими моментами, які, можливо, відлякують, можуть здаватися певною перешкодою, да, для наших кандидатів, які би хотіли долучитись до війська. Але ота інформаційна бульбашка, яка іноді розказує про різні там страшили, ми працювали з цими всіма болями. Програма дає чіткий алгоритм дій, що потрібно зробити кандидату, аби потрапити в конкретну бригаду та керувати певним видом безпілотників. Крім цього, добровольці отримують повний супровід від рекрутерів, включно із візитом до ТЦК. Людина попадає в обраний підрозділ. Да, ми гарантуємо це. І наш рекрутинговий центр, наша рекрутингова група контролює це на всіх етапах. Тобто від першого цього кроку, потім на етапі ТЦК, щоб не в ті двері зайшов кандидат наш, а потім на етапі базової загальної військової підготовки, щоб його розподілили саме на той комплекс навчатися, який визначила йому частина. Програма включає не тільки процес рекрутингу, а й підготовку у два етапи – базову загальну військову та фахову. Навчання на базовій військовій підготовці проходить в окремому центрі в колі однодумців – фахівців безпілотних систем. Після чого кандидати вже опановують обраний тип БПЛА – коптери, бомбери, FPV та крила. З середини травня заявку на участь у проєкті подали понад 1000 добровольців. Майже 300 були відібрані. Половина з них вже проходить навчання. Решта – на етапі оформлення. Популяризують рекрутинговий центр і ось такі білборди. Вони практично по всьому Києву. Приєднатися до дронерів можете і ви, відправивши заявку в електронній формі або просто зателефонуйте за вказаними номерами. Єгор Ромахло, Максим Костенко, «Факти», ICTV. Єдині новини. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у «Фактах» рівно за 15 хвилин. Тоді побачимося. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.